Уже у квітні Росія стане главою Радбезу ООН і зможе використати цей майданчик, щоб спробувати виправдати свої злочини в Україні. Про це та економічне покарання країни-агресорки будемо говорити далі. До нашого ефіру долучився Дмитро Наталуха, голова парламентського комітету з питань економічного розвитку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, дякую дуже. І отже, Росія планує неформальне засідання Радбезу ООН на початку квітня. На порядку денному – депортація українських дітей до РФ. Росіяни хочуть розповісти, так би мовити, свою версію подій. Аналітики Інституту вивчення війни впевнені, що це спроба Путіна показати свою силу та впливовість. На вашу думку, які в них є інструменти здійснити цей план? І чи все ж таки вони зустрінуть опір? Дивіться, ну, по-перше, треба розуміти, що тут історія з дітьми, вона ж на рівному місці виникла. Це свідчить про те, наскільки боляче для них було рішення Міжнародного кримінального суду про видачу ордеру на арешт Путіна. Відповідно, зараз все, що вони намагаються, це вже зреагувати на цей орден і таким чином скористатися цією ситуацією, яка склалася з їх головуванням в Раді безпеки ООН, для того, щоб спробувати переконати там глобальний південь і інші країни Заходу у тому, що насправді це все було зроблено там сумнівно, да? Але за цей рік принаймні стало очевидно, що Росія це повні лунатики, які просто безкінечно брешуть. І на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що засоби пропаганди, які використовує Росія, на нормальне, адекватно думаюче населення різних країн не діють. Тому мені здається, що це буде керування власним розстрілом в якомусь сенсі. Тобто Росія буде намагатися збирати це такі засідання, надавати слово державі за державою, і держава за державою, як це вже було в лютому минулого року, буде просто казати про те, що ви агресори, ви окупанти, ви вбивці, ви м'ясники таким чином і тому подібне. В практичній площині все ж таки незмінність, оце членство в п'ятірці незмінних членів Радбезу Росії, додає їм сил? І чи все ж таки є інструменти подолати цю ситуацію? Звісно, що є інструменти. Взагалі, насправді, трагедія, що ООН як орган допустив той факт, що у них в Раді безпеки досі знаходиться, ну, не просто держава-терорист, по факту це Талібан або Аль-Каїда, яка сидить там у складі Ради безпеки. Світ знає прецеденти тайвансько-китайські, так звані, 1971 рік, коли голосуванням Генеральної асамблеї було змінено Тайвань на Китай. Світ знає прецеденти Південно-Африканської республіки 70-80 роки, коли просто було відмовлено в підтвердженні повноважень південноафриканської делегації через апартеїд, тим самим не допустивши їх до сесії, до голосування, до виступів, до надання слова. Тобто це питання політичної волі. І ми просто побачили за цей рік, що, на жаль, в ООН політичної волі викинути Росію, де вона не має бути, тому що у них немає жодних законних підстав. З 91-го року Росія нелегально і незаконно займає, окупує, як сказав президент Зеленський, крісло в ООН. Це трагедія, що вони це допустили. Я нагадаю, що Ліга Націй свого часу як інституція померла просто через неможливість врегулювати кризу наступу Німеччини на Польщу. Я дуже хвилююся, щоб ООН не повторила долю Ліги Націй, не змігши адекватно відреагувати на агресію Росії на Україну. Тому питання того, чи може ООН щось зробити, це питання з дуже чіткою відповіддю. Так, може. Так, є прецеденти. Так, можна почати це робити було давним-давно. Місяць тому, 2 місяці, 3 місяці, 4 місяці. Україна на рівні парламенту, на рівні Міністерства закордонних справ зайняла однозначну позицію. Росія незаконно знаходиться в ООН. Вона не є членом і ніколи не була членом. Вона знаходиться там в порушенні всіх можливих і неможливих норм, правил, звичаїв і так далі, і тому подібне. Але, на жаль, до сьогоднішнього дня
ці позиції ігноруються. Ми чуємо тільки гучні заяви, але на практиці, по факту, ми бачимо, що ООН дотягнуло до того, що з 1 квітня відбудеться абсолютно сюрреалістичний факт, коли держава-терорист, держава-вбивця, держава, яку засудила більше цивілізованого світу, очолить організацію, яка має піклуватися про міжнародну безпеку і міжнародний мир. Тобто у нас Талібан фактично буде головувати в організації, яка має забезпечити глобальну безпеку і мір. І особливо це виглядає цинічно. От, наприклад, те, що за даними ООН Росія вбила щонайменше 80, це за їхніми даними, Росія вбила щонайменше 86 цивільних тільки за тиждень. Давайте поговоримо і про відповідальність. Оптимізму додає і є таким добрим маркером, це ордер МКС на арешт Путіна, але тим не менш Росія до сьогодні їй вдається уникати відповідальності за свої злочини. ЄС готує новий пакет санкцій проти РФ. Він якраз має бути спрямований на боротьбу з обходом Москвою обмежень. От що вам відомо про цей новий пакет? Які там будуть застосовані інструменти, аби Росія не змогла знайти ті шпаринки, щоб уникати обмежень? Дивіться, от це буде пакет, присвячений передусім цим шпаринкам, тому що воно звучить достатньо безневинно. Знаєте, слово шпаринка, воно дуже, дуже таке гарне і малозвучне українське слово, але це критично важливі прогалини, які дозволяють Росії до сьогоднішнього дня обходити санкції і отримувати прибутки, за рахунок яких вони фінансують вбивство українців. Ми говоримо, наприклад, там і про питання антверпенської біржі з діамантів, на якій досі торгується більшість російських діамантів, і за рахунок чого Росія отримує надприбутки до сьогоднішнього дня до свого бюджету. Ми говоримо про незаконне транспортування російської нафти там грецькими компаніями, іншими європейськими, на жаль, компаніями. Ми говоримо про незаконний експорт Росією свого скрапленого газу, який потім продається під виглядом газу нейтральних країн Європи, Балкан і так далі, і тому подібне. Тобто це, ми сподіваємося, що цей пакет нарешті більшість оцих прогалин, більшість цих шпаринок, більшість цих обходів санкцій дозволить закрити. І саме на цьому ми наполягаємо, так само, як і наполягаємо, наприклад, на санкціонуванні політичних партій Російської Федерації, які знаходяться в Держдумі повністю, не якихось окремих членів, а заборонити їх як явище, колись заборонили нацистську партію, колись заборонили фашистську партію, для того, щоб санкціонувати всіх членів партії Російської Федерації, таких як Єдина Росія, там ЛДПР і так далі, тому подібне, які винні в тому числі у розв'язанні цієї війни. Це дасть можливість санкціонувати більше 4 мільйонів людей. Пане Дмитре, коротко наостанок. США та союзники від початку повномасштабної війни заморозили активи російських олігархів на суму 58 мільярдів доларів. Вони лишаються замороженими, арештованими, чи є вже суми, які вилучені? Зараз триває процес по вилученню цих сум. Кожна держава на національному рівні приймає зміни до власного законодавства, тому для того, щоб дозволити використовувати ці кошти на користь України. Ці країни, наші союзники, та вони дуже обережно себе поводять, не так швидко і зухвало, як нам би хотілося. Втім, питання полягає в тому, що в якомусь сенсі вони справедливо кажуть, що якщо вони будуть робити це поза межами законодавчої рамки, яка існує, то потім Росія просто через суди позатягує всі ці справи, тому що у Росії є розкіш не зважати на будь-які правові норми. А цивілізований світ поважає так, міжнародне право, в тому числі і Україна, повністю з вами згодна. А у нас такої розкіші немає, тому що ми вважаємо себе цивілізованою нацією, якби, яка має дотримуватись правил. Я вам дякую за роз'яснення, пане Дмитре, і за те, що доєдналися до нас. Це був Дмитро Наталуха, голова парламентського комітету з питань економічного розвитку.